Відновлення медичних установ на Дніпропетровщині. Торік в області оновили понад 10 лікарень. Жители каждого населенного пункта Днепропетровской области должны получать качественные медицинские услуги в современных, комфортных европейских медицинских учреждениях. Это один из приоритетов президента Украины Петра Порошенко. Днепропетровская облгосадминистрация по программе президента каждый год реконструирует несколько медицинских учреждений на территории всей Днепропетровской области. Завершується ремонт амбулаторії і в Марганці. Зовнішній ремонт обласним коштом, внутрішній – за місцеві гроші. Щоб обладнати у підвалі амбулаторії енергоефективну котельню на соняшникових пелетах, знайшли інвестора. Вже зроблена покрівля, фасад, вікна, двері – все замінено. Саме гарне – це те, що задоволені наші мешканці цього мікрорайону. Адже тут 6 тисяч жителів обслуговуються цією амбулаторією, 1000 дітей обслуговуються. Амбулатория была разрушена. То есть из-за пожара много пострадало, перевели в тимчасовое помещение, и серое, мало места. Ну и сейчас, конечно, есть с чем сравнить.